Був з нами в Софії Київській. Ну а зараз ми почуємо міністра внутрішніх справ України Дениса Монастирського. Пан Денис, розкажіть, будь ласка, які сьогодні урочисті заходи були тут на Софійській площі? Сьогодні до Дня Державності ми вручали державні нагороди, відомчі відзнаки для наших поліцейських, для наших героїв-рятувальників, для наших прикордонників, для наших гвардійців і медиків, які рятують наших бійців. Тому саме сьогоднішній день ми обрали для того, щоб їх відзначити. В нас дуже багато. Сьогодні понад сотню людей отримали ці нагороди. І ми стараємося, щоб саме приурочувати нагороду до таких видатних дат. І сьогодні, дійсно, як сказав президент, День Державності у нас щодня. Тому що щодня потом і кров'ю ми захищаємо нашу державу. Потом і кров'ю кожен з присутніх тут віддав частинку своєї для того, щоб захистити незалежність України. Тому тут, перед стінами Святої Софії, звідки починалась державність України, ми вважаємо за честь нагородити наших бійців, відзначити систему МВС з тим, щоб ми вистояли в цей важкий час, з тим, що ці ребята вклали все, щоб ми сьогодні були незалежні і знаходилися в вільному сонячному Києві. Скажіть, будь ласка, наскільки це важливе сьогоднішнє свято для військових, для поліцейських? Сьогодні свято, яке вперше відзначається в нашій державі, але ми з вами всі розуміємо, що та страшна війна, яка ведеться, вона в тому числі ведеться за право поважати нашу історію, за право поважати наших пращурів, за право вважати себе незалежною вільною державою, не придатком, не автономією, а саме незалежно вільною державою. Саме тому історичний день, який сьогодні відбувся, хрещення Русі святим князем Володимиром, є тим днем, який відзначає сьогодні вся країна, і в тому числі ті, хто сьогодні на передовій, як на сході нашої держави, так і на передовій безпеки. Тому що пожежі в нас трапляються щодня. На жаль, сьогодні Київщину також потрясали ракетні обстріли. І це також стало супроводом сьогоднішнього свята. Але все ж таки це свято є, буде і залишатиметься святом незалежної вільної України, незалежних вільних людей, які шанують свою історію, які шанують свою землю і зроблять все, щоб ми вибили орків з нашої землі. А скажіть, будь ласка, от сьогодні ранок почався дійсно страшно. От про що можуть свідчити такі кроки в цей важливий для України день від країни-агресора? Про те, що ми маємо не забувати про небезпеку, яка чатує нас на кожному кроці, про те, що велика війна триває, і будь-який наш успіх буде супроводжувати таким ганебним ударом по цивільним об'єктам, які були в Кременчузі, які були в Одеській області, які були і є в Миколаєві, в Харкові, в багатьох інших містах нашої держави. Користуючись нагодою, я ще раз хочу звернутися до наших громадян з тим, щоб вони реагували на сигнали повітряної тривоги, дивлячись на те, що в нас п'ятий місяць війни йде, це дійсно спасає життя. І сьогодні я можу зазначити, що ці обстріли, які були в Київщині, не унесли жодного життя. Це важливо, тому що були виконувалися якраз всі необхідні заходи безпеки. І саме те, я думаю, що і призведе до того, що люди залишилися живими. А скажіть, будь ласка, якщо можна, чи куди потрапили? То були житлові будинки, чи, можливо, які там об'єкти інші? Це були об'єкти інфраструктури біля Київщини, біля самого Києва. Я особисто також чув ці вибухи. Там одразу виїхали наші рятувальники. Фактично працюють вони і зараз, тому що там ще триває розбір завалів. Ще ми не можемо точно сказати про кінцеву долю, але всі, хто там перебували, вони залишились живі або поранені сьогодні. І тому добре, що все добре саме в цей день. Дякую вам велике. Дякую вам. Зі святом. Зі святом. Почули ми Дениса Монастирського, міністра внутрішніх справ України. Спілкувалася із ним наша колега. Ну а ми продовжуємо далі.